Польські фермери анонсували нову акцію протесту на кордоні у пункті Медика-Шегині. У Державній митній службі повідомили, що протестувальники хотіли заблокувати рух вантажівок ще напередодні, 8 жовтня, а тривалість протесту анонсували до 31 грудня. Отже, яка ситуація на польському кордоні, дізнаємося від Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю в студії. Напередодні ви казали, що ніхто нічого не блокує, але, можливо, змінилася ситуація. Є ознаки того, що польські аграрії, фермери готуються до блокувань кордону? Ну, на щастя, на цю хвилину ми не відмічаємо спроб блокування руху для вантажних транспортних засобів. Звісно, що і ми, і Державна митна служба в постійному контакті з нашими колегами по той бік кордону, з прикордонниками та митниками, для того, щоб отримати якомога швидше інформацію, якщо ситуація зміниться. Але такої інформації на даний момент не надходило, і звісно, що ми сподіваємося, що польські фермери не вчинятимуть дій, щоб обмежувати рух для вантажівок, бо саме на цю категорію транспорту анонсувалися їхні дії щодо блокування руху проїзду через кордон як в бік Польщі, так і для вантажівок, які порухалися з Польщі в Україну по напрямку пункту пропуску Шегині, це з українського боку, з польського боку це пункт пропуску Медика. Нагадаю, що попередні рази, коли відбувалося блокування, то також могло спочатку розпочинатися дії на одному напрямку, в подальшому поширюватись такі дії на інші. І знову ж таки, наші сподівання, що польські фермери не вчинятимуть таких дій, бо це шкодить і Україні, це шкодить і Польщі. Ну і, власне, при блокуванні хоча б одного напрямку, звісно, що це додається в русі на інших пунктах пропуску, це призводить до черг, це призводить до незручностей для водіїв, які перетинають кордон. Пам'ятаючи, знову ж таки, попередні блокування, в окремі періоди, тижнями людям доводилося очікувати на можливість перетину кордону, перш за все, в такій живій черзі на території Польщі, очікуючи на можливість перетину кордону в бік України. Натомість з українського боку на виїзд за межі нашої країни для вантажівок діє електронна черга. І раніше, і зараз фактично необхідно зареєструватися, і вже система безпосередньо поінформує водія, в який день, в який час він може перетнути кордон, а не очікувати безпосередньо на кордоні в черзі на можливість перетину кордону. Ще маю кілька питань про кордон із Євросоюзом, але передовсім хотіла б вас ще розпитати, яка ситуація у прикордоні з Білоруссю. Після вересневих навчань, стягнення третини війська Білорусі за наказом Лукашенка. Що нині там відбувається? Зрозуміти, що навчання, перевірка боєготовності підрозділів армії Білорусі – це ті постійні дії, які робить Білорусь, знову ж таки, для того, щоб нагнітати ситуацію. І так відбуватиметься, допоки ця країна перебуватиме в сфері впливу, під впливом країни-терористки Росії. Бо Лукашенко, на жаль, підігрує цій війні саме Росії, намагаючись в тому числі перекинути відповідальність на нашу країну. Але наша задача – бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку по всій протяжності кордону з Білоруссю. Нагадаю, що це понад 1000 кілометрів від Волині до Чернігівщини. І мати сильні оборонні спроможності, як безпосередньо на лінії кордону в інженерному відношенні. І ця робота по облаштуванню тільки нарощується. Це і мінування найбільш загрозливих напрямків, і, власне, фортифікаційні укріплення в прикордоні для того, щоб всі українські воїни, які знаходяться на поселенні цього напрямку, а це і, звісно, підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил, Національної гвардії, мали всі можливості відбити будь-яку атаку і протидіяти будь-якій загрозі, якщо така повторно буде йти з території Білорусі. Ну і звісно, що за тим, наскільки ситуація може змінюватись, наскільки вона може
становити загрозу нашій країні, активно стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби. От про Чернігівщину хочу вас розпитати, тому що, пам'ятаєте, тривалий час росіяни інтенсивно застосовували ДРГ і навіть загрозу створювали для цивільних, розстрілювали їхні автівки у прикордоні. Наскільки ці ворожі ДРГ у прикордоні нині активні? Ну, повністю загроза від диверсійної діяльності ворога на саме на кордоні з Росією, вона нікуди не зникла, але, на щастя, за останній період ми бачимо таку суттєве зниження активності спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп на нашу територію. Бо ми пам'ятаємо, коли вони намагалися вступати в бій з українськими воїнами на позиціях, на яку виходили, або ж в тому числі, як ви і казали, розстрілювали мирних людей, які перемічувалися дорогами в прикордоні. Але на даний момент такої активності спроб заходу ми не фіксуємо. Ну і, власне, загрозу від спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, загалом від диверсійної діяльності ворога, наші хлопці добре розуміють, тому це були і спільні навчання, які також активно, постійно продовжуються. Це і використання технічних засобів контролю за місцевістю, це використання безпілотних літальних апаратів для моніторингу і прикордоння, і лінії кордону, виявлення таких місць, де ворог намагається робити засідки. В той же час бачимо ще, що ворог, вже намагаючись не вступати в активні бойові дії з українськими воїнами, натомість намагається десь замінувати місцевість для того, щоб або ж воїни, або мирні люди підірвалися. І наша задача тільки нарощувати нашу пильність, наші можливості і вміння для того, щоб протидіяти ворожим диверсійно-розвідувальним групам і вчасно їх викривати. Уточніть, от замінувати, це вони наземно заходять групами, мінують, чи як в інших регіонах дистанційно почали проводити мінування, причому такі, як пелюстки закидують з БПЛА і інші міни, які адаптують під вигляд каміння. Є такі випадки саме от на Чернігівщині, Житомирщині, можливо? Пане Андрію, ви мене чули? Пане Андрію, ми зараз спілкуємося з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Він розповідав про ситуацію на кордоні із Польщею, де польські аграрії повідомляли, що вони готуються заблокувати, але поки що все спокійно. Пане Андрію, повторити питання щодо мінування, я питала, вони це роблять дистанційно, застосовуючи БПЛА, як і... Прошу. Звісно, що те, що ми відмічаємо, в тому числі викриваючи місця, де ворог намагався там зробити засідки, ці місця також можуть бути і заміновані, і такі випадки були неодноразово. А зважаючи, що ворог щодня також обстрілює Чернігівщину, то ті дії, які ворог може зробити щодо мінування, дистанційного мінування місцевості, вони також залишаються. Тому пильність обов'язково має не тільки бути у наших воїнів, а й у людей, які проживають в прикордоні, для того, щоб не чіпати незнайомі предмети, а відразу попереджати про це відповідні і військових, і відповідні органи, для того, щоб можна було вчасно зреагувати і не допустити біди. І як я і казала, все ж таки повернемося до західного кордону. Випадки незаконного перетину кордону, чи фіксуєте, як їх багато і до яких схем вдаються чоловіки, які незаконно намагаються перетнути кордон? Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони нікуди не зникають. І щоденно наші прикордонні наряди і оперативні групи затримують порушників і безпосередньо на лінії кордону, і в прикордонні. Але те, що ми відмічаємо вже протягом останніх, трошки більше 2 останніх місяців, це дещо зменшилась кількість таких
спроб, зменшилась кількість охочих незаконно перетнути кордон. І протягом серпня, і протягом вересня, і цих днів жовтня тенденція йде до зменшення. Ну, а зважаючи, що попереду такі вже йдуть і несприятливі погодні умови, дощі, зимовий період, то також очікуємо на те, що кількість охочих у незаконний спосіб перетнути кордон значно поменшає. Ну і, власне, людям треба також пам'ятати про ризик для життя та здоров'я, коли вони йдуть на такі необдумані кроки, обирають для себе важкодоступні гірські місцевості, або ж коли вони звертаються до третьої сторони, таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння, беруть за то кошти, а в подальшому інструктуючи, направляють їх в невідому для них місцевість, де люди можуть просто або ж заблукати, або в тому числі вийти на лінію кордону, де вона проходить по гірським річкам, і через спробу подолати втратять життя, бо саме по таким напрямкам фіксується найбільша кількість загиблих людей, які через такі свої дії втрачали своє життя. Ну, але, власне, бачимо, що серед тих, кого ми затримуємо, є й особи, які там двічі, тричі намагаються незаконно перетнути кордон. Хтось до цього намагався перетнути кордон, використовуючи підробні документи. В подальшому вони знову йдуть на такі дії. Але, попри все це, задача прикордонних нарядів, загалом Державної прикордонної служби, не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це наша відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо, і країнами Європи, і Молдовою. Є домовленості про безпеку кордону, про прикордонну безпеку між країнами. І наші дії і надалі будуть націлені виключно на те, щоб максимально робити все можливе, щоб такі спроби їх тільки меншило. Пане Андрію, дякую, що знайшли можливість і час поспілкуватися з нами. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.